вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні понеділок, 21 вересня. Отже, ми розпочинаємо спочатку коротко основні теми випуску. На Кіровоградщині відкрили меморіальну дошку в пам'ять славетного командира спецпризначенців Юрія Олеференка. Ми стояли і видели, як він правда за кожним солдатом трясеться, що для нього це правда були армія, це його жена, солдати, це були його діти. 75-ту річницю з дня заснування відзначає 28-ма окрема механізована бригада. Їздила неодноразово туди, відправляє посилки туди і опікується проблемами наших військовослужбовців. За чисте довкілля миколаївські школярі разом з батьками влаштували справжню толоку у парку Перемоги. Ми сьогодні обіраємо, я вже чуть-чуть понаобірала. Отже, ми розпочинаємо з обстановки в зоні АТО. Вона залишається стабільною. Минулої доби незаконні збройні формування в цілому дотримувалися перемир'я. Проте поодинокі випадки застосування зброї зі сторони противника все ж були. Як повідомив прес-центр штабу АТО, на Артемівському напрямку з боку Нижнього Лозового по українському опорному пункту в Луганському бойовики відкривали вогонь зі стрілецької зброї. Крім того, на Луганщині з боку Слов'яно-Сербська злочинці били з 82-міліметрового міномета по сукільниках. Також загалом упродовж вчорашньої доби бандформування 4 рази порушували режим тиші. Та незважаючи на провокації ворога, сили АТО зброю не застосовували, наголошує штаб АТО. І у січні цього року під час виконання бойового завдання загинув командир Очаківського центру спеціального призначення, капітан першого рангу Юрій Олеференко. Його загін потрапив під артилерійський обстріл у зоні проведення антитерористичної операції. Юрій Борисович закрив собою від осколків граду підлеглих. Герой помер від втрати крові. На батьківщині Юрія Олеференка у місті Бобринець Кіровоградської області відкрили меморіальну дошку в пам'ять про славетного командира. Юрій народився 27 квітня 1965 року. У 18 був призваний до лав Збройних сил на строкову службу. 4 роки воював в Афганістані. Був і в інших гарячих точках. Після розвалу Радянського Союзу, як справжній патріот, продовжив служити народу України. З 2010-го вийшов на пенсію і звільнений в запас. Але після загострення збройного конфлікту на Донбасі не зміг сидіти вдома. Буквально два дні назад обривок газети, там написано слова його рукою. Україна – край привольний, Україна самостійна, будь щасливою завжди. Я просто була ще більше поражена патріотизмом. Із болем в серці згадує родина Олеференків останній Новий рік, проведений разом. Через велику кількість роботи військовий командир приїхав на свято лише ввечері 31 грудня. Заходив додому вже під бій курантів. Да, вот это вот как бы такое вот мгновение, не знаю, мы как-то так все, и вот это была такая, знаете, минутка счастья. Которая ніхто даже не мог подумати, що от в одночасті этого не стане. Під час відкриття меморіальної дошки родині та друзям Юрія Борисовича було складно втримати емоції. Не стримували сліз і його підопічні. Для всіх герой залишився у пам'яті справжнім чоловіком з великої літери. Знаєш, що командир ти ставив такі завдання, які спроможні виконати, і він в цьому сприяє і сам разом з ними і виконує. Кожного зі своїх бійців військовий командир сприймав як синів. Друзі розповідають, що в умовах бойових дій він навіть їв останнім. Любив казати, спочатку діти, ну а потім я. Ми стояли і бачили, як він правда за кожним солдатом трясеться, що для нього це правда були армія, це його жена, солдати, це були його діти. Представники благодійної організації «Миколаївський фонд Добро» позивний Горинич звернулись до Кабінету міністрів із пропозицією перейменувати середній десантний корабель «Кіровоград», над яким взяли шефство представники влади міста Бобринець. Таким чином хочуть увічнити пам'ять героя-командира Юрія Олеференко. Більш детально про відкриття меморіальної дошки на честь Юрія Олеференко та самого героя ви дізнаєтесь в одній з наступних програм «Пам'ять священна». Денис Іванов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, справжні герої дійсно не вмирають. 28-ма окрема механізована бригада тим часом відзначила 75-ту річницю з дня її заснування. На честь ювілею святковий захід відбувся на полігоні Широке Лан, де зараз перебувають військовослужбовці. З нагоди річниці хлопців нагородили почесними грамотами, подарунками, орденами та погонами.
28-ма окрема механізована бригада була створена в Одеській області. До її складу входять військові з усієї України. Нещодавно хлопці повернулись з зони проведення АТО. Зараз вони набираються сил, відновлюють боєготовність, поповнюють ряди мобілізованих на полігоні «Широкий лан». А далі – знову повернення на Захід. Від себе особисто командування бригади вітаю весь особовий склад бригади, ветеранів бригади Одещини з 75-річчям дня створення з'єднання і правонаступником 28-ї окремої гвардійської механізованої бригади. Бажаю всім здоров'я, нових звершень на благо нашої вітчизни. Леонід в свій час пройшов Афганістан, а зараз, захищаючи батьківщину, побував у всіх гарячих точках в зоні АТО. До армії пішов добровольцем з однією метою, аби його діти жили у мирній країні та ніколи не побачили те, що протягом року бачив та відчував він на фронті. Та найбільше чоловіка обурює несправедливість з боку керівництва до військових. Я своїх увидів сослуживців, от ми навіть на погрузку, коли йшли, коли грузили на поїзд свою техніку, ребятам не дали УБД, ребятам не дали медалі, какую-то основну часть дали, ми вместе воювали. Іловайськ, это Моспіна, Саурмагіла, ми вместе воювали. І медалі. Я по этому вопросу, я сейчас только по отпуску, я поеду в прокуратуру, в нашу военную, я задам этот вопрос. До хлопців на Широкий Лан приїхало багато родичів, друзів, волонтерів та просто небайдужих патріотів. Кожен підтримує бійців як може. Миколаївські дівчата з волонтерської організації «Кулінарна сотня», наприклад, готують сухі борщі та супи і передають військовим в АТО. Мы работаем вот уже 9 месяцев, вот недавно посчитали, и посчитали, что за эти 9 месяцев мы уже отправили больше 32 тысяч порций борщей, супов и так далее. Вот, то есть если вот всех собрать за один стол, это было бы 32 тысячи человек. А выпечку, энергетические батончики мы уже просто не считаем. Ну, это была какая-то общая идея, витала в воздухе. Просто не все могут заниматься снабжением серьезным, да, бронежилеты и так далее. Это требует определенных сил и денежных вливаний. А это то простое, что может почти каждая хозяйка. И мы все хотели что-то делать, что-то вот, что в наших силах. Мы собрались и стали делать. Подарунки та привітання хлопці отримали від миколаївців та гостей з Одещини. Ми вважаємо своїм святим обов'язком їм допомагати. Тому з перших днів цієї неоголошеної війни ми почали допомагати нашим хлопцям. І волонтерська організація їздила неодноразово туди, відправляє посилки туди і опікується проблемами наших військовослужбовців. Підтримати та привітати вояків приїхало багато дітлахів. Софія та Настя мають вдома не один прапор з побажаннями бійців. Вважають такі речі своїм найціннішим скарбом. Ось і цього разу дівчатка просили хлопців залишити свої автографи та побажання на пам'ять. Просять лише про одне – швидше вертатися додому живими. Изначально была идея Насти и ее мамы. Мне кажется, она прекрасна из-за того, что, ну, как бы, я думаю, что всем бойцам приятно, что у них берут автографы, и это запомнится нам на всю жизнь. А еще для нас память на всю жизнь. Чтобы они никогда не забывали, что мы с ними, что мы их всегда поддержим, и чтобы они верили в свою победу. Когда у них идет бой, чтобы они не забывали про нас, то, что мы мысленно каждую минуту с ними. Вітальні слова лунали з уст кожного, хто приїхав до хлопців. Всі пишаються нашими мужніми чоловіками, вірять у перемогу та мир на своїй Богом даній землі. Дуже хочеться побажати їм, щоб вони всі повернулися живими і щоб в мирному житті їм знайшлося достойне, гідне місце в нашій державі, щоб про них пам'ятали всі, хто, якою ціною дається нам сьогодні мир в Україні. Бригада, яка має славне прошлое, не менее славне настояще. Жители Одесской области, так же, как и всей страны, хотят одного мира. И низкий вам поклон за то, что вы его обеспечили. Низкий вам поклон, что вы вернулись живыми. Вечная вам слава, вечная память погибшим. Слава Украине! Юлія Анісімова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми сьогодні у нас в гостях Ярослав Чепурний, це прес-офіцер Одеського регіонального медіа-центру Міністерства оборони України. Добрий вечір, Ярослав. Добрий вечір. Я вітаю вас у нас в гостях, у нас в Миколаєві. Я знаю, що ви 3 літні місяці перебували там на передовій, а самі в секторі М. Ми вже можемо про це говорити. Ви виконували обов'язки прес-офіцера сектору М. Ви були там 3 місяці. Ви бачили на власні очі, що там відбувається. Коротенько розкажіть, будь ласка, ситуацію, щоб люди знали, що там
відбувається насправді? Ну, я хочу одразу сказати, що я був якраз на певному зламі тих подій, які ми наразі всі бачимо. Коли прибув в червні, то було дуже гаряче в секторі. Найбільш гаряча точка була Широкине. Якщо взяти по обстрілам, то 10-15 обстрілів на добу в Широкине застосуванням артилерії великого калібру, це гаубиці калібру 152-122 мм, міномети калібру 120-82 мм, стрілецька зброя, атаки на позиції наших військ, які займали, до речі, батальйони Національної гвардії Донбас і Азов, вони весь час були. Серпень місяць був досить важкий, ще більша інтенсифікація обстрілів, атак на наші війська. І ну, найбільш відома атака – це під Старогнатівкою, яка відбулася в ніч з 9 на 10 серпня, коли ми, використавши ситуацію, відбили наступ противника на один з опорних пунктів 72-ї механізованої бригади і дали суттєву відсіч, перейшли в контратаку і захопили кілька панівних висот перед нашими позиціями. Ярославе, коротенько, ви спілкувалися з людьми, з місцевим населенням, їхні настрої, їхні позиції? От з настроєм місцевого населення були деякі проблеми. Це настрої неоднозначні. Якщо Маріуполь, він проукраїнський, переважна більшість населення, місцевого населення хоче, бачить себе у складі України, от, то інші населені пункти, там Сартана, Чермалик, Гранітне, там серйозно відбувається коливання настроїв у людей, тому що неодноразово бували випадки, коли ми приїжджали після обстрілів в населений пункт, і люди вважали, що їх обстріляли саме українські військові. І нам потрібно було дуже багато зусиль здійснити, щоб переконати їх. Ми показували, малювали карти, показували напрямок тих снарядів, які впали на подвір'я, чи снарядів, це були гаубиці 122 мм, і з компасом показували, що доводили, що це зробили не українські військові, це зробили бойовики. Ярослава, на сам кінець буквально коротенько до 30 секунд подарунок, який вам зробила жінка, так, ми знаємо, яка вам не знайома, але коли ви були там, так, у секторі М, що вона вам подарувала? Так, мені дуже приємно було, коли мене розбудили там десь вночі і сказали, принісши почту, ось тобі пакет, я ще взяв пакет, дивлюся з Києва, думаю, хто там прислав цього листа, він такий був трохи твердий, я думаю, що там могло бути. І коли його розкрив, то побачив там ікону святого Ярослава, це мій святий покровитель, вишиту бісером, яку мені прислала цю ікону проста жінка, вона Чепурна Ірина Іванівна, мешканець міста Києва, і звичайно, що такий подарунок від абсолютно незнайомої людини було дуже приємно отримати. Що ж, дякуємо, що завітали до нашої студії, будемо сподіватися, що молотви українських жінок будуть оберігати наших хлопців, буде все гаразд. Дякую і до побачення. До побачення. До побачення. Ви дивитесь новини і до інших тем. Центральна виборча комісія оприлюднила список політичних партій, які мають право брати участь у чергових виборах 25 жовтня 2015 року. Також від сьогодні почалась реєстрація кандидатів на посаду сільського, селищного та міського голови. Згідно із законом України про місцеві вибори, не пізніше, як за 34 дні до дня голосування, Центральна виборча комісія має оприлюднити перелік політичних партій, які братимуть участь у місцевих виборах. Початково про такі наміри офіційно заявляло 142 партії, проте у 10 виявили проблеми з документами. Відтак, у чергових місцевих виборах в Україні братимуть участь 132 політичні партії. Місцеві вибори на більшій частині території України призначені на 25 жовтня. Згідно із чинним українським законодавством, чергові вибори наразі не призначені на тимчасово окупованих територіях Донбасу та Луганську і деяких місцевостях неподалік лінії протистояння та в Криму. Також, згідно із законом України про місцеві вибори, від 21 вересня 2015 року політичні партії можуть висувати своїх кандидатів у депутати та на посаду сільських, селищних та міських голів. Територіальні виборчі комісії документи для реєстрації приймають до 30 вересня включно.
Прийняття рішення про реєстрацію або про відмову від реєстрації кандидатів у депутати чи на посаду голови відбудеться до 1 жовтня. Місцеві вибори в Україні мають стати черговим кроком у реформі щодо децентралізації, неодноразово заявляли президент та уряд. Але необхідні для цього зміни до Конституції ще не прийняті. Прозоре та законне голосування на окупованих територіях Донбасу та Луганську є однією з умов мінських домовленостей. Наразі бойовики готують власне голосування на 19 жовтня, яке відбудеться без спостерігачів ОБСЄ та всупереч українським законам. Катерина Лесюк, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом реконструкція та благоустрій миколаївських подвір'їв триває. Наприкінці минулого тижня міський голова зустрічався з мешканцями будинків на вулиці Космонавтів, що у Ленінському районі обласного центру. Десятиліттями до благоустрою миколаївських подвір'їв руки не доходили. Вирішували лише питання аварійного характеру. Затишок мешканці створювали у багатьох випадках самостійно. Цьогоріч міський голова Юрій Гранатуров спільно з депутатським корпусом міської ради і комунальниками докорінно змінили підходи. Враховуючи фінансові можливості, вирішено питання встановлення у багатоповерхівках 250 приборів обліку тепла. Для прикладу скажу, минулого року їх було 15, позапрошлий 10. И еще сейчас добавили, сумели еще заработать по итогам 9 месяцев по налогам и сборам местным нашим текущим, рыночному сбору, акцизу на спиртное и так далее. Ще десь до 300 теплощотчиків. І ця цифра не остаточна. Робота в даному напрямку триватиме надалі. Досвід аналогічний програмі «Миколаївське подвір'я» міський очільник запозичив у Білорусі. При цьому Юрій Гранатуров підкреслює, до вирішення завдань підходять комплексно. На космонавтів 126/1, 126/2 протягом місяця буде здійснюватись реконструкція. З майже 800 зареєстрованих тут громадян проживає 300 дітей. Тому акцент зроблять на їх зайнятість. Капітальний ремонт. Вот этой вот спортивной площадки, то есть обустройство новой, качественной, хорошей, увидите все, металлическая ограда, установка спортивного инвентаря, естественно, приведение в порядок скамеек, комплексное благоустройство территории двора, вот это все, что здесь надо сделать. Отдельно обустройство детского игрового комплекса. Во-первых, мы демонтируем старое оборудование, установим новые элементы. Элементы – это горки, там качели, мочели и так далее, и тому подобное. Тут все нарисовано, сейчас все посмотрим на картинку. Додатково облаштують місце для накопичення твердих побутових відходів, обріжуть дерева, а небезпечні взагалі ліквідують. У цих будинках відремонтують 240 квадратних метрів покрівлі, під'їзні групи, заасфальтують 1300 квадратних метрів внутрішньоквартальних проїздів. За погодженнями з жителями подвір'я досягнуто домовленостей щодо ремонту трамвайного переїзду, розташованого в безпосередній близькості до будинку. В подвір'ях по космонавтів у перехресті з вулицею Китобоїв роботи вже завершені. Завдяки грамотному зонуванню і тепер територія зручна для всіх вікових категорій. Є де сушити білизну, малюкам встановили атракціони, підлітки з задоволенням проводитимуть час на новому спортивному майданчику. Не будемо тепер гуляти по сусіднім дворам, от так, через дорогу на Китобоїв.